Скоїли подвійний гріх. Чернігівську святиню, символ міста, Катерининську церкву обікрали. Золоті та срібні прикраси, які вішають парафіяни на чудотворні ікони, на знак вдячності, зацікавили крадіїв. За свідченням служителів храму, це були троє чоловіків. Один із них відволікав працівниць торгової лавки, а інші двоє тим часом знімали прикраси з ікон, а також з парафіянок. Подібні випадки, кажуть, у церкви відбуваються протягом тижня. У нас є чотири події в цьому тижні, пов'язані з тим, що проблема храму. Потім є люди непевні, коли приходять на нас храм, от залякують наших жінок, що торгують на касі. Перша була подія в цю неділю. Наші жінки бачили, як підходять хлопці, що стоять, ну, на шию піднімаються вверх, ну, обривають ті коштовності. Потім приходили, закрили нашу жінку цю суботу на лавки, накинули гачок. Ми рахуємо, це як певна провокація. Або хтось проплачує гроші по людям, що залякували наших прихожан. Церковнослужителі звернулися до поліції, поки крадіїв не виявили. Але правоохоронці запевняють, без покарання грішники не залишаться. Дана інформація внесена в єдиний реєстр судових розслідувань за ознаками частини 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років.